Вітаю на часі «Тема дня». Сьогодні детально поговоримо про зміни, які сталися при нарахуванні субсидій громадянам після постанови Кабінету міністрів від 1 травня 2018 року. Гість студії – начальник управління соціального захисту населення обласної державної адміністрації Вадим Боярський. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми працюємо наживо, тож запитання можете поставити, подзвонивши за номером телефону, який ви бачите на екрані. Отож, пане Вадиме, давайте умовно поділимо громадян, так би мовити, на три категорії. Ті, яким потрібно знову звернутися в управління соціального захисту і по-новому написати заяву і подати декларацію про доходи. Ті, яким субсидію призначать автоматично, їм нікуди не треба ходити. І ті люди, які з певних причин втратять субсидію. Напевно, почнемо з тих, які втратять. Тобто, які громадяни з жовтня не будуть з певних причин отримувати субсидії, які це причини? Ну, я розпочну з тих причин, які, скажімо, не були раніше, і не тільки з 1 травня, наприклад, якщо сім'я придбала, чи домогосподарство, чи члени сім'ї домогосподарства, чи сім'ї придбали товар чи річ, яка вартістю понад 50 тисяч гривень, то вони від дати придбання цього товару і рік часу не мають права на отримання субсидій. Навіть якщо в кредит придбали? Якщо сума, якщо вартість проплати разово за кредит перевищує 50 тисяч гривень, тоді також втрачається право на призначення субсидій на загальних підставах. Разом в цьому випадку також можливо призначити субсидії через рішення комісії в конкретних обставинах, що склалися в сім'ї. Друга така можливість втратити субсидії – це якщо є автомобіль, який з дати випуску якого не більше 5 років. Також ми розуміємо, що є різні автомобілі, і є автомобілі бюджетного класу, є дешевші автомобілі, є дорогі автомобілі, елітні так звані автомобілі. Тому також є можливість звернутися в виняткових випадках до комісії і сказати, от ми купили, ми багатодітна, наприклад, ми багатодітна сім'я, ми купили ось такий автомобіль, є для потреб сім'ї, це не розкіш, це так, і комісія вправі надати, в кожному конкретному випадку, надати право на призначення субсидії. Наступне, що ми маємо обмеження, це тоді, коли людина не працює, працездатна людина, яка не працює, не отримує доходу або не сплачує єдиного соціального внеску, це також субсидія не призначається на загальних підставах. В такому випадку є договір. А якщо людина стоїть в центрі на обліку? Якщо вона стоїть, вона не працює і займається пошуком роботи, тобто перебуває через центр зайнятості і перебуває на обліку в центрі зайнятості, тоді субсидія призначається і враховується в дохід фактичний, фактичну виплату, яку виплачує центр зайнятості. Разом з тим, хочу сказати, що і в такому випадку комісія може розглянути призначення субсидій за виняткових обставин, навіть коли людина не працює. Тобто в сільській місцевості, можливо, мотивація та, що перебувала в центрі зайнятості. Центр зайнятості нема можливості, нема вакансій в якомусь селі. Або є причини, сімейні обставини, які не дозволяють людині працевлаштуватися. Але разом з тим є умова, коли комісія не має права вийти на зустріч цій сім'ї, тоді, коли людина перебуває за кордоном, більше, як 60. Значить, вона перебуває там на заробітках. Так. Крім лікування, навчання. У нас у студії вже є телефонний дзвінок. Глядач має запитання. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу сказати в такому випадку. З покупцем мені зрозуміло, він цілий рік не отримує субсидії. А з продавцем, якщо, наприклад, якась відбулася договір купівлі з продавцем, даю відповідь. Продавець не втрачає право на призначення субсидії, просто цей дохід від продажу майна, він відповідно фіксується в фіскальній службі, або ви його фіксуєте в декларацію, і він враховується при розрахунку субсидій і впливає вам на розмір субсидій. Якщо по розрахунку вже дохід надто великий, і він по розрахунку субсидія не вийде, тоді субсидії. Тобто ви не втрачаєте права на призначення субсидії, і субсидія призначається, враховуючи дохід від проданої будинку, там автомобіля чи іншої речі.
А кому призначають субсидію автоматично? Тобто нікуди не треба ходити, ні, нічого не треба, ніяких заяв не треба. Якщо дозволити, ми ще вернемося за обмеження. Ще таке важливе обмеження щодо призначення субсидій – це загальна площа житла. Тобто з 1 травня, якщо квартира перевищує 120 квадратів і будинок перевищує 200 квадратів загальної площі, тобто то навіть не житлової, загальної площі. Це важливо. Субсидія не призначається навіть і через комісію. Mm-hmm. Але разом з тим, я йшовши на ефір, я спілкувався з директором департаменту Міністерства соціальної політики щодо нашої пропозиції від Тернопільської області, яку підписав голова обласної державної адміністрації Степан Степанович Барна, щодо нашої пропозиції щодо пом'якшення цього пункту. І за інформацією Міністерства соціальної політики, міністерство підготувало на Кабінет міністрів зміни до постанови Кабінету міністрів, де планується не враховувати по цих нормах загальну площу, а опалювальну площу. Угу. І це тоді вирішить питання максимально по... Тобто, тоді буде обмеження, якщо це війде, Кабінет міністрів це прийме, то це буде обмеження, якщо площа опалювальна перевищує 120 квадратів для квартири і, відповідно, 200 квадратів для житлового будинку. Ну, опалювальна площа 200 квадратів – це вже ну, суттєво. Так, це зрозуміло. Оператори кажуть, що знову є телефонний дзвінок. Будь ласка, говоріть. Перепрошую, до попереднього питання. Дохід, який береться перед призначенням субсидії, за півроку чи за рік? Якщо дохід береться за два останні квартали. Тобто, якщо субсидія призначалася на літній період, то бралися 3-4 квартал 2017 року. Якщо буде жовтня призначатися, то 1-2 квартал 2018 року. Ще якісь обмеження, будь ласка, якщо чи ви вже всі сказали? Ну, в принципі, ми всі сказали, і якщо ця норма зміниться щодо площі, то це буде, тому що багато звернень було, особливо з Тернопільського району, тому що зазвичай в дальших селах будувалася, була забудівля така, що загальна площа не враховувалася ні гараж, бо він окремо побудований, зрозуміло, підвал, а тут була така архітектура, скажімо, в 90-х роках будували, я вже особисто бачу цю тему, тому що люди розказують, що ну, так, як є побудова, будинок, гараж, все в одному приміщенні, зрозуміло, і підвал. І через це враховувалося зрозуміло за загальну площу. Йшлося про те, що ви сказали, що якісь певні особливі обставини, скрутні життєві обставини, і з певних причин може комісія розглянути і надати. От в нас були такі випадки? Вже засідала комісія в управлінні? Офіційно? Засідає постійно. Мається на увазі в місцевих управліннях і містах обласного значення при виконкомах такі комісії створені. Вони постійно діючі. І вони засідають по мірі потреби, тобто по мірі поступлення заяв. І багато таких заяв надходить? Дуже багато таких заяв надходить, власне, і по купівлі, і по проживанню, і по непроживанню, зареєстровані і не проживають, тобто, щоб не враховувати цих членів сім'ї. Угу. Ці комісії працюють на постійній основі і багато переглядають заяв. Тобто роботи у вас багато. Ну і третя категорія, кому потрібно по-новому писати заяву і подавати декларацію про доходи? Всім цим категоріям, що я назвав, якщо є такі певні, якщо людина не працює, або угу, має автомобіль, або площа житла, або людина переселена, має статус переселеної особи, скажу чому, тому що це винайм житла. Друге, ті особи, які винаймають житло, також треба постійно звертатися за перепризначенням щопівроку за наданням субсидій. Крім того, ще потрібно звертатися тим людям в складі домогосподарства, яких люди зареєстровані, але фактично не проживають. Ці також сім'ї чи домогосподарства мають право звернутися на комісію, щоб не враховувати тих людей, які зареєстровані, але фактично проживають за іншою адресою. А якщо проживають, але не зареєстровані, тоді як? Якщо проживають, але не зареєстровані, то не враховуються в розрахунок субсидії, але враховуються тільки члени сім'ї. Тобто, якщо тут нове введення, одне ще також з 1 травня, що якщо члени сім'ї, чоловік, дружина і неповнолітні діти зареєстровані окремо, то їхній дохід враховується там, де кожен із них зареєстрований. Там, де кожен зареєстрований. Але загальний дохід. Зрозуміло. І чоловіка, і дружини. Ми зараз подивимося сюжет наших колег з Житомира, але перед тим знову нам телефонують. Будь ласка, говоріть, і ми постараємося пан Вадим дати нам відповідь. Не дочекався глядач. Давайте подивимося сюжет наших колег і потім продовжимо розмову. Будь ласка.
Житомирянин Михайло Колоколов прийшов до Корольовської районної ради перевірити, чи буде йому нарахована субсидія на зимовий період. Ну що, я інвалід другої групи, пенсіонер, живу з жіною, вона теж пенсіонерка. Доход у нас приблизно около 5 тисяч. Вот. Не вистачає. Обратились літом на субсидію в маї місяці, а тепер не знаю. Діло в тому, що от став очередь займу і думаю, вияснив причини. А взагалі це безобразие. Це такі брехуни виходять. Завершуємо перерахунки субсидій з травня місяця, тобто ті люди, які зверталися, які декларували свої зміни або склад сім'ї новий, перерахунки вже проведені. Тепер ми викликаємо людей, які не звертались, нічого не повідомляли, і які справи особові потребують якихось уточнень, тому ми викликаємо людей, і так трішечки сьогодні наплив. У зв'язку з новими змінами в законодавстві щодо призначення субсидій, багато домогосподарств втратили своє право на субсидії. Деякі домогосподарства не звертались, не приходили, і щоб їм або надати відмову, або призначити субсидію, необхідно по-новому написати декларацію. Тобто певні уточнення щодо сімейного стану, майнового стану. І тому ми зараз проводимо таку роботу, викликаємо людей, щоб внести ці уточнення і бути готовими вже до опалювального сезону. А ці кадри ми знімали у приміщенні Богунської районної ради. І прийшли узнати, що нам на цей год субсидію, яку ми прошлого отримали, а зараз не знаємо як, може треба якісь бумаги ще додати. А яка вона була у вас, ця субсидія? Скільки його держава компенсувала? Це значну суму? Нормально, хорошо було пройти рік. От субсидія, як ви раніше брали, вона зменшилась? Зменшилась. А наскільки от, по ваших розрахунках? Набагато зменшилось. Ну, мало, дуже мало субсидії. На сьогоднішній день до нас звернулось вже понад 12 тисяч людей за новим порядком призначення житлових субсидій. Майже всі справи відпрацьовані, але я можу сказати, що багато відмов у нас на літній період. Дохід трошки виріс, людей пенсії піднялись, мінімальна зарплата піднялась. У деяких осіб просто субсидія не вийшла із-за перевищення доходу. Але в жовтні вона може получитися, бо буде опалювальний період. Люди приходять отримати відповідь, на отримати консультацію. Я дивлюсь по моніторингу, з новими заявами в день приходить 20. Як нам пояснили спеціалісти управлінь соціального захисту населення, черга утворилася в зв'язку з тим, що 1 жовтня починається зимовий період нарахування субсидій. Зараз прокоментуєте, але спочатку послухаємо дзвінок глядача. Будь ласка. Доброго вечора. Добрий вечір. Я перепрошую, у мене таке запитання. Якщо в мене прописана дочка, яка вже доросла, працює, але вона не проживає разом з нами, які чітко потрібно документи, якщо раніше було, в такому випадку потрібно було акт обстеження житлових умов, де потрібно його зараз, не потрібно, і якщо інші документи, які конкретно? Якщо ваша дочка вже повнолітня і працює в іншому місці, проживає за іншою адресою проживання, а вас зареєстрована, і вона не перебуває за кордоном, то вам необхідно взяти довідку з місця її фактичного проживання органу місцевого самоврядування або ЖЕКО, якщо в місті, або довідку з там, де місця роботи, де вона працює, і подати заяву на розгляд комісії щодо неврахування її для розрахунку субсидій. Тоді не буде враховуватись ні норма при призначенні субсидії, ні її дохід. Але якщо в тому випадку, якщо тільки вона одна, без чоловіка, я не знаю ситуацію, без чоловіка, без дітей, вона зареєстрована у вашому житловому приміщенні. Дякую, пане Вадиме. Сподіваюся, зрозуміла наша глядачка. Давайте тепер до сюжету таки подивимося. Бачимо, там така трошки у житомирян складна ситуація, люди не зовсім задоволені, є черги. Яка ситуація у нас в Тернополі?
Ну, я був недавно в міському управлінні соціального захисту, та є люди, постійно є люди, але великий чар не спостерігається зараз в літній період. Разом з тим, я думаю, що все-таки в жовтні місяці ми будемо мати черги, але тут місто працює, найбільше це місто Тернопіль, але місто працює в такому режимі, що вони зразу ж тільки є великий наплив людей, то міське управління соціального захисту організовує свою роботу так, що по-моєму, в 15 ЖЕКах вони організовують прийом документів для того, щоб люди не ходили на Лисенка 8, а в управління соціального захисту, а могли здати ці документи за місцем проживання в своєму ЖЕКу. Тому, а в районах, то я думаю, що менші будуть черги, тому що менше навантаження в місцевих управліннях соціального захисту вже на місцях, менше отримувачів субсидій. Коли ми мали минулий рік 40 тисяч, практично 50 тисяч в опалювальний період місто Тернопіль, а райони там 2 тисячі, 3, 4 до 10, тобто це є різниця. Ще один глядач чи глядачка додзвонилися, зараз послухаємо. Будь ласка, говоріть. Алло. Будь ласка, ми вас чуємо. Алло. Говоріть, будь ласка. У мене таке питання до Вадима Андрійовича. Я вже 20 з лишнім років не прожив собі з цим чоловіком. Він собі має другу сім'ю, але я з ним не розлучена. І тепер мені рахують його доходи субсидії. І мені субсидія не виходить. Колись голова сільської ради писав мені таку довідку, що він зі мною не проживає і не веде ніякого господарства. А тепер, Катько, ніби з ними така довідка вже не проходить. Як мені бути, розповість, будь ласка? Цікаве запитання, звичайно, не просте запитання, але різні бувають життєві ситуації. Юридично ви знаходитесь в шлюбі, тому дохід чоловіка буде враховуватись до розрахунку вашої субсидії. Ну, рекомендація, якщо ви, скажімо, де-факто вже розлучені давно, то впорядкувати це документально. Тобто тільки оформити документи, іншого випадку немає. Дякую. Давайте, от бачу, що багато дзвінків, дуже справді людей хвилює ця тема. Все-таки ще раз нагадаємо, доходи, які враховують під час призначення субсидій. Ви будете розповідати, а ми зразу дамо текстове відео, щоб люди змогли краще зорієнтуватися в інформації. Будь ласка. Тобто доходи, які враховують під час призначення субсидій. Я скажу коротко, що, можливо, перелік буде їх більший, але вся заробітна плата, але наголошую, що заробітна плата без врахування податків, враховується призначення субсидій. Наступне – це пенсія, стипендії, всі види доходів, які отримує людина, крім одноразових виплат, які не оподатковуються. Що це мається на увазі? Одноразова допомога на лікування, різні разові виплати, які не оподатковуються. Це стосується щодо одноразових допомог. І тепер доходи, які не включаються до сукупного доходу. Я, власне, сказав, що враховується чиста заробітна плата. Будь ласка, дайте відео, режисери. Чиста заробітна плата. І не враховується, так як зазначено на моніторі, це частина одноразової допомоги при народженні дитини, це, власне, багато інших, але хочу також загострити, що не враховується дохід військовослужбовців, які перебувають, виконують обов'язок в службі ООС. Так, зрозуміло. Зрозуміло. Кажуть режисери, що знову нам дзвонять, так? Є дзвінок. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, говоріть. Якась технічна затримка, давайте продовжимо розмову. Таке ще питання. Пільги або субсидії? Тобто, які людина має вибрати, або вона користується пільгами, або субсидіями. Які пільги? Всі пільги на житлово-комунальні послуги. Мається на увазі, коли в людини є право на пільги на житлово-комунальні послуги,
і вона хоче отримати субсидію. І якщо їй вигідніше субсидія, то вона оформляє субсидії. Якщо їй вигідніше пільги, то вона залишає за собою право користуватися пільгами. Людина вибирає, має право. В принципі, колись це не з 1 травня, це вже раніше. Угу. Це вже, напевно, 2 роки змінилося законодавство, що або пільга, або субсидія, або навіть понад 2 роки. Але разом з тим, це не впливає, це, як би пояснити, що це платила держава і за пільги, і за субсидії. Це спрощено просто механізм відшкодування, або пільга, або субсидія. А людина вибирає, що їй краще. Але якщо колись пільга враховувала субсидію, то держава платила і за пільгу, і субсидії, але в межах норм. Соціальних норм. Тобто це не впливало на зменшення чи пільг, чи субсидій. Зрозуміло. Ще один дзвінок, будь ласка. Алло? Ми чуємо вас. Добрий вечір. Мене звати Василь, я живу на Дружбу 15. У мене таке до вас питання. Я живу сам, пенсіонер, двохідна квартира, 41 квадратний метр. Я поміняв вікна, у мене все добре. Житлом, але в мене таке одне болюче питання. У мене централізоване опалення. І між дорогою Дружби, де я живу, цілу зиму траса тепла і гріються собаки. Хто за це опалення має платити? Я так розумію, що йдуть витрати по теплотрасі. Чи я також зрозуміла. Так. Ну, це звернуться, я думаю, що в ЖЕК і для житлово-комунального господарства для вирішення цього питання. Тобто це не зовсім, це не зовсім до нарахування субсидій. Зрозуміло. Кажуть, що, бачите, не врахували, ми треба було більше часу, мабуть, для програми дати. От до вас в мене таке запитання. От кому краще від цих змін від 1 травня 2018 року? Хтось виграв, ну люди, як правило, будуть отримувати менше нарахування, бо там є такі певні обмеження. Кому все, а може хоч комусь краще? Мова йде про те, що і позиція, і департаменту соціального захисту, що субсидії мають отримувати ті громадяни, які відповідно до чинного законодавства її потребують і які мають право на її отримання. Тобто, коли ми говоримо про тіньову зайнятість, коли ми говоримо про інші речі, приховані доходи, то ми розуміємо, що, наприклад, коли людина працює офіційно на так званій чистій заробітній платі і мінімальній заробітній платі, і вона має субсидію, і коли людина не зареєстрована, має дуже великі доходи, так як було до 1 травня, і їй зараховувалось просто два прожиткових мінімум дохід, а вона мала дуже великі доходи. Мала елітний будинок, наприклад, елітні машини. І так як випадки були в Тернопільській області, що людина безробітна, показує декларації, а купляє автомобіль, наприклад, за 400 тисяч гривень, то, напевно, що це десь трошки неправильно. Коли людина працює на мінімальну заробітну плату і ще з неї сплачує податки, потім, які перераховуються до державного бюджету, з яких же платиться та сама субсидії, пенсії і так далі. Зміни були для того, щоб ці всі моменти якось певним чином упорядкувати. Відрегулювати. Так. Якщо були, от я казав, бо ми по загальній площі говорили, що це десь є певне обмеження, бо зверталися люди, інваліди, яких проживає двоє в хаті, 2 пенсіонери, а площа будинку 202 квадрати, і все. І призначення субсидії неможливе. Ми надіємося, що ця зміна врегулюється, і з 1 жовтня буде можливість, це буде враховуватись тільки опалювальна площа, обмеження по опалювальній площі 200 квадратів. І ще дуже коротко, бо вже показують, що треба закінчувати. Сьогодні ви читали таку інформацію, що ті люди, в кого загальне опалення, скажімо, централізоване, будуть мати субсидії з 1 жовтня до 30 квітня, а ті, в кого індивідуальне, з 16 жовтня до 15 квітня. Чи це так? Це трошки не так. Ті, що мають індивідуальне опалення природним газом чи електрикою, будуть мати з 16 жовтня і по 15 квітня, так як ви сказали. А ті, що мають централізоване опалення, будуть мати субсидію з початком опалювального періоду, який визначає кожен орган місцевого самоврядування, орган влади на місцях. Коли почнеться... Ну і майже все ми сьогодні так. Я бачу, часу ще нам не вистачило. Напевно, ще повернемося до цієї теми. Наразі я вам дякую. Дякую всім, хто дивився. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про субсидії і про порядок їх нарахування. У студії був Вадим Боярський, начальник управління соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Дякую всім, що дивилися. На все добре.